85 кандидатів до Хмельницької обласної ради виставила партія «Відродження». У першій п'ятірці, зокрема, Микола Приступа, колишній хмельницький міський голова, та знаний в області медик, заступник головного лікаря Хмельницької дитячої лікарні Іван Гуцул. 85 кандидатів на мандат депутата обласної ради і у партії «За конкретні справи». Перший у цьому списку – народний депутат України Олександр Герега. Також у списку цієї партії – автомайданівка Вікторія Середюк, активістка Хмельницького Євромайдану Наталія Вишнівська, голова обласної ради ветеранів Володимир Купратий, журналіст газети «Подільські вісті» Петро Лічман, столичний художник Сергій Поярков. 85 осіб пропонує до обласної ради й блок Петра Порошенка «Солідарність». Перший кандидат у цьому списку – голова Хмельницької облдержадміністрації Михайло Загородний. Також голова Хмельницького обласного фонду «Благовіст» Іван Гладуняк, головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрій Кланца, головний лікар Хмельницької дитячої лікарні Володимир Левицький, директор департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Позмагаються за місце в обласній раді члени партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», де першим кандидатом значиться колишній секретар Хмельницької міської ради Валерій Лисков, а також заступник Хмельницького міського голови Андрій Капура. Від «Українського об'єднання патріотів «УКРОП» на депутатство теж претендують лікарі, зокрема, очільник Хмельницького обласного онкологічного диспансеру Леонід Бриндіков. У списках від «Свободи» та Аграрної партії України по 82 претенденти. Отож, в крісла обласної ради планують сісти свободівці Іван Гончар, це голова Хмельницької обласної ради, та колишній комендант Хмельницького Євромайдану Юрій Смаль. Від Аграрної партії України на місце в обласній раді претендує відома в Хмельницькому скрипалька Майя Онищук та управлінець Валерій Брицький. Ще менше бажаючих стати депутатом від об'єднання «Самопоміч» – всього 55 кандидатів. Першим кандидатом там значиться генеральний директор Хмельницької обласної філармонії Олександр Драган. Ще менше кандидатів у партії «Наш край» – 42. Від «Нашого краю» перший у списку – колишній заступник голови Хмельницької обласної ради Василь Осачий, а також колишній перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Вадим Гавріжко. На одного кандидата менше у громадському русі «Народний контроль» – 41 особа. 40 кандидатів у радикальній партії Олега Ляшка, 39 у політичної партії «Соціалісти», опозиційний блок – 19, нова держава – 8 кандидатів. Загалом на обласний депутатський мандат претендують 837 кандидатів.